Ну що, дівчата, готові до нагородження? Мені здається, що саме зараз ви почали жити. Доброго дня, дорогі модники! З вами я, Ольга Мартинюк, і наймодніший телепроєкт «Топ Моделс» на Одеса Фешн ТВ. Сьогодні тут, в рамках Одеса Фешн Вік, відбудеться фінал нашого проєкту, де ми дізнаємось ім'я переможниці. Тож не пропустіть, буде дуже гаряче. Мої неймовірні дівчатка, 4 місяці тривав наш проєкт, в якому було все – вогонь, вода, повітря, земля. Дівчата збиралися на трасу скеледрому висотою 5-поверхівки. І робили це у сукнях зі шлейфом на підборах, ви уявіть собі. Тут було все. Для мене кожна дівчинка, кожна учасниця вже є переможницею. Вони стали сильнішими не тільки як моделі, але як люди, як жінки, як справжня українська жінка, якої під силу усе на світі. І після цього проєкту мені здається, що для них вже нема нічого неможливого. Ну що, дівчата, готові до нагородження? Ну давайте почнемо з першої нашої номінантки «Топ Моделс». Це Оксана Ярцева. Пам'ятаєте знайомство? Журі, першу нашу зйомку, перший знімальний день, Одеса Fashion Week, так? Майже в кожного із вас запитували, задля чого ви на цьому проєкті? Чи вдалося реалізувати свої якісь цілі, амбіції? Навіть більше, я думаю, тому що очікувань ти не мав уяви, що буде. А тут такі враження, такі емоції, стільки захопливого, стільки нового. І ось, наприклад, я для себе розумію, що для мене це був дуже важливий крок, тому що я дуже рада, мені дуже подобається займатися моделінгом. І від цього співає моя душа. І я дуже рада, що я в цьому проєкті була, що я мала такий досвід дивитися на дівчат, як вони себе проявляють. Це дуже цікаво. Вважала, що мені саме складніше буде в аквастудії, але всередині у мене все так клекотало, що мені було так там кайфово і драйвово, і все, мені здається, що там у мене були найсильніші емоції. Наступна наша номінантка – це Людмила Гусарова. Я боролася зі своїми страхами, але в той же час я отримувала максимальне задоволення. Для цього я прийшла в проєкт, я виросла як модель, духовний рост вийшовся в мене, і я дуже задоволена. Дякую, дуже дякую за проєкт. Наступна наша номінантка – Тетяна Бондарчук. Я чесно скажу, що це такий досвід, він багатогранний, він об'ємний, і для мене це дуже важлива робота не тільки над собою, а й в колективі. Зйомка на мотоциклах, і я можу підтвердити, що я цього боюся, і для мене це був навіть виклик навіть підійти до мотоцикла, тому що 31 рік я до нього не підходила і навіть не торкалася. Тому для мене цей конкурс показав, що мені є над чим працювати. Я крок зробила до себе, через свій страх я це зробила. Наступна наша номінантка – це Аліна Донецька.
Я насамперед хочу сказати, що вперше на першій передачі в мене тремтів голос. Звичайно, я бачу, як сильно працювали над собою супермоделі. Це насправді така праця, коли ти маєш постійно вдосконалюватися. Тому я думаю, що це можливо, якщо працювати щодня, що я, в принципі, і роблю. І буду продовжувати робити на проект. Я навіть не могла нормально розказати про себе, про якийсь свій досвід, хоча він в мене є, але команда дуже дружелюбна, журі дуже привітні, і зараз я відчуваю, що я розкрилася, і я хочу продовжувати свою кар'єру в моделінгу, і я впевнена, що в мене це вийде, тому що я побачила, що я це можу. На зйомка на скалодромі, коли я відчувала, що мені фізично дуже складно, при цьому мені фотограф сказав, що я відчувала себе в кадрі, виглядала в кадрі, дуже природньо, ніби я роблю це щодня. Тому, напевно, саме ось ця якась, можливо, трошки акторська гра, я її спробувала на себе, приміряла і зрозуміла, що так, що я це можу. Наступна наша учасниця Юлія Лугач. Дуже сподобалася одна зйомка екстремальна на скалодромі, коли потрібно було долати таку дуже велику відстань на підборах і у сукні. І це було для мене найтаке те, що я запам'ятала. Я на все життя це запам'ятаю. В мене є плани, звичайно, розвиватися в модельному бізнесі, але от така моя мрія – це дійсно потрапити на європейський подіум. Це для мене така мрія, я поставлю галочку, я буду дуже щаслива, якщо це здійсниться. Наступна наша номінантка топ-модель – це Альона Зануденко. Я відкрила для себе взагалі нові горизонти. Я ніколи не була в такому середовищі. Тобто це нове середовище, нові знайомства, нові друзі, нові враження, нова я. Це насамперед нова я. Дякую всім організаторам цього проєкту, всім дівчатам і кожній окремо. Наступна наша номінантка – це Ірина Ізмайлова. Яка зйомка, на ваш погляд, вас розкрила максимально сильно? Три зйомки зв'язані з водою, бо це моя стихія. Дуже теплий куяльник і по обстановці, і по людям, і як ми розкрились. Все це таке було неймовірне щось. Тепленько, погода ж нас балувала цією осінню. Потім було море, на скелю дертися. Це ж неймовірно, в моєму віці я буквально дерлась на ту скелю, як могла. І ми преодолівали все, що могли. До цього ми піднялись на п'ятий етаж. У нас був головний наш, і така компанія зібралась, де ми бачили от дуже гарний краєвид з того. Ми не могли туди не попасти. І ми ж таке пропустили. Екстриму у нас було на цьому проєкті дуже багато. Ну, до скалолазання ми вже екстрими. У нас така компанія підібрала, що всі були такі бажаючі. А на тому самому верху в себе два йоги були. Сказали, що остальні боялися. А ми без підготовки, без страховки. І були там наверху в будь-якому віці. Будь-яка підготовка у нас була. Я хочу сказати, і третя – це була кімната з водою, чи водяна кімната, як вона правильно зветься. Ну, то було щось неймовірне. Я такого не бачила ніколи в моїй молодості. Близько нічого такого не було. Ми такі були скромні учениці, що в 10 класі я ще куклам плаття шила. Мені здається, що саме зараз ви почали жити, так? І дійсно проявляти себе як жінка, розкривати свою жіночність, розкривати свою сексуальність. У будь-якому віці, в якому б ми не були, з мала до велика, ми всі народжуємося жінками.
так? І в нас усіх є свій особистий потенціал. І ви кажете, що ви такі безстрашні, залізли на 5-й поверх. Наша мета цього проєкту була саме така, аби вас побачити в різноманітних образах, аби вам створити такі умови, екстремальні і не дуже, щоб ви себе проявили на максимум. Мені здається, що кожна з вас виконала це завдання на всі 100%, впоралася. Тому для мене особисто кожна з вас переможниця, а ви так точно. Наступна учасниця – це донька нашої попередньої учасниці Аліна Ізмайлова. Ми вважаємо, що якби ви приймали участь в цьому проєкті, мені здається, що ви перемогли просто. Ми вам вважаємо приймати участь у це перший випуск, у другому випуску обов'язково, прямо благаємо. І ви займете просто перше місце, я вас там бачу, з короною. Скільки у вас і зовнішність, і така подача, і харизма. При ваших всіх даних ви могли піднятися на великі каблуки, одіти велику корону і дивитися на всіх звисока. А ви така душевна і така рядом щіра, з нами, щира. Я так дякую, що і вашій мамі, і вашим батькам, папі, що таку воспитали дівчинку прекрасну, дівушку, жінку. Ви неймовірно красива, порядочна, інтелігентна, ну, хтось должен це сказати вашим, а їм буде це приємно. Скажіть, що жінка в літах, вона ж вже бачить людей, бачила їх багато, а ви неймовірна. Я вважаю, що ви зіронька з неба. Люди приходять, зірки, у цей світ, щоб його зробити краще. Ви одна з них. Грехова Євгенія. У нас були дійсно всі стихії, і вогонь, і вода, і повітря, коли ми лізли на скеледромі, це дійсно так. І, Женечка, тобі яка найбільша зйомка запам'яталася? Певно, запам'яталася все ж таки на байку. Це для мене зовсім нові враження. Я гадала, що це буде страшно, але було дуже цікаво, я запам'ятаю це надовго. А зараз давайте подивимось, які бали виставили журі учасницям за весь період проєкту. Для нагородження нашої переможниці я хочу запросити на цю сцену, на наш подіум, ту людину, яка стала головною у втіленні проєкту Top Models. Продюсер Top Models TV Project, а також організатор Одеса Fashion Week Заріна Семенюк. Я передаю тобі мікрофончик, я знаю, що тобі є що сказати. Дуже рада сьогодні бути тут з вами. Я дуже задоволена тими результатами, які ви досягли за цей проєкт. Всі найкращі. Але, звісно, ми повинні обрати одну. Журі голосували, обирали найкращих. І сьогодні я маю честь, звісно, її представити. Це наша Ірина Коєва. Дуже вітаємо вас! Дуже цікавий досвід. Дякую. Бажаю кожній дівчинці приймати участь в таких заходах і отримувати насолоду від процесу. Переможна
учасниця проєкту стане офіційним обличчям рекламного кампейну «Одеса Fashion Week 2024», «Covergirl Ukrainian Fashion», контракт та розміщення на сайті модельної агенції «Top Models Agency Europe». Всі моделі беруть участь у телепроєкті у кожному випуску та отримують публікації найкращих фото в журналі «Ukrainian Fashion» та інших друкованих і онлайн-виданнях. Друкований каталог портфоліо «Top Models» всіх фото з проєкту, участь у показі в рамках «Одеса Fashion Week», спеціальний диплом та нагороду «Топ-модель» в рамках «Одеса Fashion Awards 2023». Сьогодні завершився наш фешн-проєкт «Топ-модель». Я хочу привітати переможницю проєкту Ірину Коєву і хочу побажати дівчатам не боятися, робити собі новий виклик, і у вас все вийде. Всі дівчата дуже класні, вони ще вчаться, але я думаю, що це їх майбутнє – бути моделлю. Мені було дуже складно об'єктивно судити учасниць, тому що майже зі всіма я працювала, я всіх знаю дівчинок, і об'єктивно було дуже складно їх спочатку оцінювати. Но в процесі зйомок вони почали розкриватися з різних сторон. Вони почали себе проявляти. Некоторі дівчатки, які були слабими, почали показувати себе дуже добре. Для мене це теж розвиття, тому що я раніше не мала досвіду такого бути суддею іменно фешн-мероприятия. Я посмотрела со стороны, как это работает, как сложно моделям на самом деле на всех съемках выкладываться, быть все время эмоционально сдержанными. У них были разные испытания, им нужно было преодолевать свои страхи. Это был очень интересный проект. Я желаю ему развития, желаю, чтобы модельная индустрия развивалась, продолжала в разных направлениях и инклюзии, и модели 50+, і моделі плюс-сайз. Сама нижча моя оцінка була 8 балів, бо менше, тобто дівчата вже прийшли на проєкт, вони вже молодці. Дуже було таких складних зйомок. Я, наприклад, боюся висоти, я би не пішла на таку зйомку. І скажу чесно, було дуже важко оцінювати дівчат, бо вони всі дуже гарні, вони всі вже переможці, заслуговують на перемогу, бо вони участвують, приймають участь. Але треба було вибрати одну лише, і це дуже було важко. Але вони справилися зі своєю задачею, і я вважаю, що ми справились. Всі дівчата дуже гарні. Це професіональні вже моделі різного віку, а коли моделі різного віку, це найскладніша наша праця. Але я теж вважаю, що це було дуже цікаво, і топ-модель зараз виглядає по-іншому, не так, як в прошлому столітті. Я теж модель, і я пишаюсь своєю короною, тому що краса повинна мати нагороду. Наприклад, я маю нагороду корону, а дівчата, які зараз стали, дівчина, яка стала нашою топ-моделлю, вона теж має нагороду і дуже цікаву, і я їй трошечки заздрю. Ось на такій яскравій ноті ми закінчуємо перший сезон Top Models на Одеса Fashion TV. Вітаємо переможницю і всіх учасниць з досягненнями. Ну а ви слідкуйте за нами далі, тому що попереду другий сезон Top Models, який обіцяє бути ще гарячішим.